Вітаю вас, 15 у Києві, і час новин далі до вашої уваги. У світі фіксують глобальні IT-збої, спостерігають проблеми у роботі операційної системи Windows, де встановлена безпекова програма CrowdStrike. Через це в аеропортах США, Німеччини, Іспанії, Туреччини та Індії затримують авіарейси. Авіакомпанії American Airlines, United Airlines і Delta Airlines заборонили зліт для усіх своїх літаків через глобальні проблеми із зв'язком. В аеропортах Європи та США на табло просто сині екрани. Ситуація призводить до серйозних збоїв у роботі банків, комунальних підприємств, засобів масової інформації, телефонного зв'язку та інтернету. Так само збої масові в Україні, зокрема в роботі операторів зв'язку і банків. Проблеми фіксують у системі Монобанку, Приватбанку, Сенсбанку. Є негаразди із функціонуванням операторів зв'язку, як то Vodafone та LifeCell. У супермаркеті Метро теж збої. Крім того, в Нової Пошти зранку були складнощі з клієнтськими системами, але сервіси вже відновили, тож відділення і поштомати компанії знову працюють. Якщо ви також стикнулися зі збоями, то спробуйте поради фахівців Держспецзв'язку та інструкції від CrowdStrike. Спершу завантажте Windows, потім перейдіть до каталогу, адресу якого ви бачите зараз на екрані. Знайдіть зазначений файл і видаліть його. І на сам кінець перезавантажте комп'ютер або сервер. Якщо виникли труднощі, то фахівці урядової команди реагування готові допомогти. Для цього дзвоніть їм за номером, який зараз на вашому екрані, ну або пишіть на електронну поштову скриньку. Володимир Зеленський відвідав резиденцію прем'єра Британії Кіра Стармера. Президент України – перший гість на Даунінг-стріт від моменту обрання нового прем'єра Британії. Останній називає візит українського лідера справжньою подією в історії. Зеленський також відвідує позачергове засідання британського уряду. Таким чином, він перший іноземний політик, який виступив за трибуною уряду Британії із 1997 року. Кір Стармер заявив, що Україна має непохитну підтримку Великої Британії і пообіцяв подвоїти її. Також повідомив, що прийняв запрошення ще раз відвідати Україну в майбутньому. Зі свого боку, Володимир Зеленський запросив Стармера проявити лідерство і дозволити бити британську зброю вглиб Росії. Перша зустріч українського президента із новообраним прем'єром відбулась на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Дозвольте мені вітати вас тут, на Даунінг-стріт. Ви перший лідер, який приїхав сюди з візитом. Минуло 2 тижні з моменту формування нового уряду, тому я дуже радий, що можу вітати вас тут, щоб повторити те, що я казав 1,5 року тому у Києві, що підтримка Великої Британії не змінилася. Джо Байден, ймовірно, погодився зняти свою кандидатуру з виборів. Принаймні, про це із посиланням на демократів повідомляє низка американських видань. І тепер демократи чекають на офіційну заяву від Байдена про припинення боротьби на перегонах. Очікується, що президент США оголосить про це після завершення національного з'їзду республіканської партії. Новим же кандидатом від демократії може бути віце-президентка Камала Гарріс. Джерела стверджують, що демократи холодно її сприйняли кандидатуру. Серед кандидатів від демократичної партії ще можуть бути сенатор Марк Келлі, губернатор Кентукі Енді Башир і губернатор Північної Кароліни Рой Купер. Нагадаю, що напередодні стало відомо, що Джо Байден захворів на ковід. Раніше президент США допускав, що може зняти свою кандидатуру з виборів за станом здоров'я. Дональд Трамп офіційно республіканський кандидат на посаду президента США. Інтриги майже не було. Після замаху його внутрішній рейтинг злетів до небес, чого не скажеш про загальнонаціональний, бо від найближчого конкурента відірватися все не вдається. Джо Байдену від того не легше. В демократичній партії назріває переворот. Його Байдена хочуть вижбурнути з перегонів, хоча він і переміг на праймеріз. Як на все це реагує Європа і особисто український президент, який вже планував телефонну розмову з Трампом, розкаже Антон Кучеренко. Графіки та анімація, костюм пожежника та прихильники з патріотичними плакатами. Триденне республіканське свято добігло кінця. Результат національного конвенту було складно не передбачити. Дональд Трамп офіційно став кандидатом у президенти США. Фінальну промову перетворив на виставу самовихваляння та докорів чинній владі. Але у завершальному слові кинув заклик до єдності. Втім, лише під власним крилом.
Як американці, ми пов'язані єдиною долею і спільним майбутнім. Ми або злетимо, або розіб'ємося. Я балотуюся в президенти від імені всієї Америки, а не лише від її половини, тому що немає цінності у перемозі лише половини Америки. Тож сьогодні з вірою, відданістю та гордістю приймаю номінацію на посаду президента Сполучених Штатів. Трамп був безальтернативною кандидатурою. Він найпопулярніший політик у партії, а нещодавній замах лише підвищив цінність його персональних акцій. Я був на 6 національних конвентах, але я ніколи не бачив більш згуртованої республіканської партії. Ми на шляху до перемоги. Хоч хто був, Байден, Гарріс, хоч кого вони виставляли б на вибори сьогодні, завтра, наступного тижня, ми переможемо. Це буде феєрична перемога. Але кого ж виставлять демократи? Поки що не знають навіть у самій партії. За даними інсайдерів, Джо Байден вийшов із президентських перегонів. Чинний глава Білого Дому, зрештою, втратив підтримку партійців. І хоча він виграв праймериз, його фізичний стан ігнорувати стало неможливо. Хто буде наступником, розбігаються очі. Називають імена губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, віцепрезидентки Камали Гарріс та ще з півдесятка імен. Президент Джо Байден погодився піти з посади кандидата від демократів. Байден припиняє боротьбу за переобрання. Кандидата на посаду глави держави від демократичної партії буде визначено наступного місяця. Для Байдена вже підготували промову. Він продовжить роботу як президент. За моїми даними, він також не схвалить кандидатуру віцепрезидентки Гарріс як своєї наступниці. Мої джерела сподіваються, що буде натомість відкритий процес на з'їзді в Чикаго для обрання іншого кандидата в президенти від демократів. Імен вистачає, але чи вистачить комусь із них сили подужити Трампа? Байден має низькі рейтинги всередині партії, проте у національному вимірі він лише дещицю поступається республіканцеві. Нещодавнє опитування показало, що 3/4 опитаних демократів хотіли б, щоб Байден пішов у відставку. Але незрозуміло, якщо Байден таки залишиться у перегонах, що демократи робитимуть у день голосування. Сидітимуть вдома чи прийдуть підтримати Трампа? Сумніваються. Отже, найбільше занепокоєння викликає те, що це може негативно вплинути на явку демократів. Привид Трампа вже бродить Європою. Експрезидент ще не у Білому домі, але вже у головах провідних політиків континенту. Напередодні у Європарламенті про нього згадала навіть Урсула фон дер Ляєн. Її саме переобрали на посаду глави Єврокомісії. З трибуни у Страсбурзі пообіцяла зробити ЄС військовим союзом, себто посилити автономію від штатів. Але чия доля дедалі більш залежна від Вашингтона – це України. Штати – головний безпековий партнер Києва. Про майбутнє співпраці з Вашингтоном та повернення Трампа ексклюзивно для BBC говорив Володимир Зеленський. Можливо, він справді не розуміє, що коїться в Україні, але єдине, що ми можемо зробити, це співпрацювати зі Сполученими Штатами. І якщо прийде нова команда, ми мусимо це зробити. Це буде важко, але ми не цураємося важкої роботи. Завершити війну за добу. Голослівну заяву Трампа також прокоментував президент України. Миротворча ідея республіканця стала рисою його передвиборної кампанії. Але чи прихильна вона українському лідеру? Всі будуть лише щасливішими, якщо одна людина, незалежно від того, Дональд Трамп чи ні, припустимо, це Дональд Трамп. Якщо одна людина у світі може зупинити війну протягом 24 годин. Питання в тому, якою буде ціна. Я не маю на увазі, що його ідея полягає в тому, щоб змусити нас заплатити цю ціну. Але якщо він хоче закінчити війну за добу, то найпростіший спосіб змусити нас. Республіканці викрутили мага-наратив на максимум. У віце-президенти Трамп обрав лояльного Джей Ді Венса, маловідомого політика із середовища білих трударів. Республіканську пару вже називають виграшним квитком та готують їх до повернення у Білий Дім. У демократів тим часом – криза. Джо Байден тримається за номінацію всупереч волі партії. Антон Кучеренко, 5 канал. Росіяни вбили 3 людей у Гродівці, 2 у Плещіївці на Донеччині. Як повідомляє Національна поліція, в області також є 7 поранених. Ворожі снаряди потрощили зо 30 приватних будинків, господарчі споруди, адмінбудівлі, елеватор, 2 об'єкти інфраструктури. За минулу добу поліцейські зафіксували 2700 ударів по населених пунктах Донеччини.
9 поранених через атаку на чугуї в Харківській області. Серед постраждалих – підліток. Як інформує військова адміністрація, зранку ворог двічі вдарив по домівках у центр міста ракетами «Іскандер-М». Згоріло з десяток автівок, у багатоповерхівках повибивало вікна, понівечено дахи, потрощені кілька магазинів. Вдруге росіяни вдарили по адмінбудівлі і приватному будинку. Карету швидкої допомоги атакували росіяни із безпілотника в Херсоні. Постраждали двоє медпрацівників. Їхній стан оцінюють як середньої тяжкості. Окупанти масово обстріляли Білозірку. І зараз відомо про двох загиблих, шестеро поранених. Потрощені будинки і автомобілі. От під час надання меддопомоги постраждалому на фельдшерку із безпілотника скинули вибухівку. Її ушпиталили з вибуховими травмами і контузією. Ще один чоловік був поранений в Антонівці під час ворожого обстрілу. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Окупанти завдали 4 авіаударів по 5 хатках – Кам'янському і Лобковому Запорізької області. За повідомленням військової адміністрації, напередодні росіяни більше 400 разів гатили по прифронтових населених пунктах. Били з артилерії, з реактивних систем залпового вогню і безпілотників. Пошкоджені 9 житлових будинків і об'єкти інфраструктури. Потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованому Луганську. В пабліках почали з'являтись відео, де на кадрах стовпи диму. Місцеві жителі пишуть, що чули десяток гучних вибухів біля колишнього луганського авіаучилища, яке окупанти використовують як військову базу і зберігають та ремонтують там бронетехніку. Також вони використовують як вертолітний майданчик. У мене з вікна все видно. У Курську вночі було гучно, місцеві повідомляють про десяток вибухів. Так звана місцева влада традиційно заявила про збиття всіх безпілотників. Наслідки вибухової ночі поки невідомі. Тисяч повідомлень за добу. Радіоелектронна розвідка 63-ї окремої механізованої бригади слухає супротивника і попереджає про їхні плани своїх. Про що говорить ворог? Дивимось далі. Наша основна задача – це прослуховування противника. Я прослуховую радіомережі і на карті розумію, відбувається, де саме вихід рації в тому чи іншому місці. І відповідно до перехоплення ми розуміємо, що там відбувається. Тобто надходить близько 12 тисяч повідомлень на добу. А коли йдуть предпосилки штурмових дій, коли накануні предпосилок штурмів, виток такий йде, що просто-напросто просто біжить. Ну, просто я розумію, що моя робота є дуже важлива. І те, що кожне їхнє слово, може спасти цю життя. Якщо ми маємо інформацію, що йде евакуація особового складу, і оперативно я можу надати на карті координати, де це відбувається. І воно допомагає нашим хлопцям вживати дальніших дій. Те, що я чую, бувають такі моменти, що ми на день, на годину, півчаса, можемо пригадати, що противник буде атакувати, штурмувати наші позиції. Попередити дії противника і попередити передові підрозділи хлопців, які безпосередньо знаходяться на нульових позиціях. Тобто сказати їм, що хлопці, у вас по правому флангу ймовірне переміщення противника. От основна наша задача. Слухати, аналізувати, передавати інформацію для аналітиків. Як практика показує, противник в курсі, що ми здійснюємо деякі заходи. Ну, бувають навіть такі моменти, що противник настільки знає, що ми його слухаємо, що рано, інколи з нами може навіть здоровитися. Я до нас звертали з таким текстом, щоб давайте перемір'я на день-два, а то ми вже заїбались не хуже вашого. Був один ще момент, коли напився чи одолбався, і він вирішив, коротше, піти сам на нас, на наші позиції. Так він пішов, він другий доповідає своєму командиру. Той говорить, що лучше застрелю його, тому що якщо його візьмуть в плен, він нахуй про всіх нас розкаже. У них дуже низький психологічний стан, дуже низький. Командир хоче розстріляти свого підлеглого, або прострелити йому коліна. Комплекс заходів, який на виході нам дає розуміння, хто перед нами, що робить і що планує робити. Ми бачимо все і чуємо, але нас не видно по суті.
Збройні сили України продовжують демобілізацію супротивника. Загальні втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення вже перевищили 564 тисячі. Повідомляє про це Генеральний штаб. Напередодні втрати ворога за добу такі: особовий склад 980 окупантів, техніка, знищено 5 ворожих танків, 19 бойових броньованих машин. А також 55 артилерійських систем ворога і один засіб протиповітряної оборони. Небо. Втрати за добу такі: 42 ворожі безпілотники, 3 крилаті ракети. Автопарк ворога. Тут 76 машин і автоцистерн за добу знищено, а по спецтехніці даних нема. Тактична розвідка і нищення ворога з повітря. В Запоріжжі відкрили академію «Вихор» для навчання пілотів дронів та операторів БПЛА. Заняття проводяться як для військових, так і для цивільних. Курс триває 2 тижні, навчаються на симуляторах, а відпрацьовують на полігоні. Всі заняття безплатні. Як опановують навички керування безпілотниками, розкаже Денис Розенков. Півтора десятка курсантів Академії Вихора опановують навички керування FPV-дронами. Військовослужбовець із позивним 120 – колишній командир відділення розвідки. Після 3 поранень чоловік виявив бажання змінити фах і залишитися у лавах Збройних сил оператором БПЛА. Так як я не можу виконувати завдання на швидкості, як говориться, бігати не можу, у мене нога перебита повністю. І тому я обрав трошки от новий фах для себе здобути, політати. І це то є так само хорошо, як вбиваємо, і це виходить, це є. Із джойстиком у руках та перед симулятором 17-річний Гліб. Хлопець на курсах 4-й день і зізнається, поки не все вдається як слід. Тут треба знайти ціль і вразити або окоп, залітити. У майбутньому хлопець планує долучитися до лав Збройних сил, служити у підрозділах, які використовують ударні безпілотники. Це цікаво і в цілому це нова галузь на фронті, що розвивається, і це вже важлива галузь. Я отримую цю навичку, щоб піти у військо в майбутньому. За кожним рухом курсантів спостерігають інструктори. За словами наставників, те, що на початку сприймається як комп'ютерна гра, у реальному бою є потужною та дієвою зброєю, якою треба вміти користуватися. На нашому курсі наразі ми вивчаємо пілотів FPV-шок саме 7-дюймових дронів. Тобто це дрони-камікази, які летять в один кінець і доставляють туди корисний вантаж. Взагалі, так, наш центр трошечки пізніше планує розширятись, тому що є дуже круті так само дрони-камікадзе, але вже не квадрокоптери, а крила, і їх теж треба опановувати. Навчальна академія «Вихор» була створена у місті Дніпрі рік тому. Запорізька філія працює 3-й місяць та вже має 5 десятків випускників. Ми робимо великий-великий упор на якість, тобто в нас на курсі зазвичай група з 16 людей, і з ними працюють 4 інструктори, по одному інструктору на 4 учнів. Тобто в нас курсанти не залишаються без уваги, ми пропрацьовуємо і від нас вже виходять суперякісні пілоти. Курс пілотування розрахований на 2 тижні. У військового з позивним Фредді комп'ютерних нальотів вже понад 30 годин. Мотивація дуже велика. Дружина, мама, дочка. Плюс моя любима отчизна, як говориться. Люблю свою родину. Окрім теоретичних та занять на симуляторі, кожен курсант проходить обов'язкову практику на полігоні. Вона триває 1 тиждень. Або ми тут працюємо з дрончиком, або ми виїжджаємо кудись на полігон. Наш студент може все відремонтувати, все розуміється після нашого курсу. Так само він розуміє частоти, антенки, це не тільки дрони, батареї, як заряджати, як збирати, як наші окулярки налаштовувати, як користуватись правильно нашим пультом управління. Серед сьогоднішніх курсантів Академії «Вихор» – 20-річна Софія. Дівчина небагатослівна, але каже, прийшла опановувати фах оператора безпілотників, бо має на те свої причини. Щоб здобути корисні навички і наближати перемогу. Всього лише кілька днів, про якийсь прогрес ще рано говорити. Але попереду ще багато днів навчання. Навчання пілотів у академії безоплатне. Анкету для вступу на курс можна знайти у соціальних мережах.
Денис Розумков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал. У середу з України не випустили трохи більше 200 чоловіків, з них майже 90 не мали необхідних документів. Вчора таких чоловіків було близько півсотні. При виїзді з України прикордонники перевіряють військово-облікові документи у чоловіків від 18 до 60 років. Що обов'язково мати з собою при перетині кордону в етері 5-го, розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Це може бути паперовий документ, це може бути документ в електронній формі. Нагадаю, що електронний документ – це мобільний застосунок «Резерв Плюс» з генерованим там QR-кодом. Ті чоловіки, які мають право на перетин кордону через наявність відстрочки від призову або ж через виключення з військового обліку, обов'язково в своїх військово-облікових документах мають мати цю відмітку, на підставі чого їм це надано. 138 мільйонів гривень, виділених на потреби армії, розікрали чиновники. Посадовці закуповували за завищеними цінами паливну деревину для оборони, електроенергію, природній газ, меблі, також послуги будівельних робіт на об'єктах військової інфраструктури. Правоохоронці провели понад 70 обшуків у приміщеннях структурних підрозділів територіальних квартирно-експлуатаційних управлінь, приватних підприємств по всій території України, в Харкові, на Миколаївщині, у Дніпропетровщині, Кропивницькому, Чернігові, Львові, на Прикарпатті, Житомирщині, Волині і Луганщині. Трьом десяткам службовців оголошені підозри. Як повідомляє Офіс Генпрокурора, вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. До 12 років за ґратами плюс конфіскація загрожує колаборанту, який працював на Гауляйтера Саль. До СБУ з'ясувала, що чоловік сам запропонував окупантам свою допомогу. Росіяни зробили його помічником голови окупаційного департаменту зовнішніх зв'язків і внутрішньої політики. Водночас колаборант увійшов до складу псевдоактивістів Сальдо, які публічно підтримували Кремль. В липні 22-го року на так званому форумі фігурант просив приєднати Херсонщину до Росії. Після визволення частини регіону зрадник переховувався, під час затримання намагався втекти від правоохоронців у підвал сусіднього будинку. Повідомили йому про підозру і взяли під варту. Двох молодиків, які працювали на ФСБ, затримали у Львові. Хлопці віком 17-18 років шукали легких грошей і погодились на співпрацю із представниками ФСБ. За гроші вони підпалювали автомобілі, які належать військовослужбовцям Збройних сил. Фігуранти мали фільмувати займання автівок для звітності. Окупанти планували використати такі відео для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля. Зараз зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Я підпалив машину та побіжав. Через... По трій годині це відбулося? В якому районі? Це відбулося напроти Південного о 23.37 десь. Так. Яка машина була? Джип. Міні-джип. Міні-джип. Після того, як ти підпалив, що подальшому ти зробив? В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину. Ти звітував, ти фотографував? Так, я зняв відео та скинув в Телеграм. Ти йому одразу відзвітував і скинув? Так, одразу відзвітував, та скинув та побіжав. Ігоря Коломойського залишили під вартою до 2 вересня. Суддя Шевченківського райсуду задовольнила клопотання про продовження запобіжного заходу ще на 47 днів. Коломойського можуть випустити під заставу у 2 мільярди гривень. Нагадаю, бізнесмен із 2 вересня 2023 року перебуває в ізоляторі за підозрою у шахрайстві та легалізації майна. В травні йому вручили нову підозру в організації замовного убивства директора українсько-американської консалтингової компанії. Проте сам підозрюваний заперечує будь-яку причетність до цього злочину. Численні порушення у розподілі електроенергії. Держенергонагляд перевіряє, як обленерго застосовують графіки погодинних відключень. Вже перевірили Вінницьку, Дніпропетровську, Житомирську, Івано-Франківську, Кіровоградську та Одеську області. Скрізь електрику розподіляли несправедливо. Найбільше порушень на Дніпропетровщині і Житомирщині. Там, до того ж, ще й не допускали інспекторів до диспетчерських пунктів обленерго. У Дніпропетровській області електроенергію відключають не за планом, тому знеструмлення
тривають понад 7 годин. Багато споживачів віднесені до об'єктів критичної інфраструктури, і через це росте навантаження, і інші споживачі змушені довше бути без електрики. Водночас на офіційному сайті і в журнали чергових підстанцій «Обленерго» вносять неправильні дані. На усунення порушень дали тиждень, потім знову перевірять. Якщо порушення виявлять знову, то будуть вже штрафи. Від понеділка Держенергонагляд перевірятиме Київ та область, а ще Полтавщину, Львівщину, Закарпаття і Запоріжжя. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами вже о 16:00. Ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб-канал «П'ятого». У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога.